видно, як я вже сказав, як ми намалювали ілюстрацію. Це зручно. І сьогодні, ну якби це прикольно, коли ти вибираєш і там якась ілюстрація, а не просто тобі текст дається, і ти чисто по тексту вибираєш. Потім, звичайно, у нас є заголовочка. Ось той майбутній H1 цієї сторінки, на яку ми клікнемо. В неї є заголовочка. І тут вже в залежності від теми. Можливо, тут буде анотація текстова якась. Можливо, не буде. Можливо, тут буде якась кнопочка, типу «Купити», або ну, і ціна, наприклад, якщо це інтернет-магазин. Або тут буде щось інше, там, додати до вибраних, там, переглянути, там, можливо, якісь там ще кнопочки. Тобто, можливо, тут якісь дії ось цим елементом можна робити. Ви в залежності від своєї теми вже тут переглядаєте. Ну, суть проста. Щоб людина клікнула і потрапила на ось цю сторіночку. Ось суть, в принципі, нашого елемента контейнера. Окей. Значить, що я від вас хочу? Давайте розгорнуто зафіксуємо домашнє завдання. Чому у нас стільки макетів, як я заявив, виходить? Ось давайте записувати. Ви створюєте макет, перше, для десктопу. Перше, для десктопу. Які сюди, тобто для настільного комп'ютера, які сюди макети входять? Макет головної сторінки – раз. Макет інформаційної сторінки – 2. Макет сторінки контейнера – 3. Ось вже наші 3 макети. Ви, до речі, зрозуміли, да, що хедер і футер, скоріш за все, просто буде повторюватися на всіх цих сторінках. Ми змінимо вже сам контент, залежить від того. Це десктоп. Друге. Макети для мобільних пристроїв. Для мобільних пристроїв. І тут. Планшет. Планшет. Я про розміри говорив, який повинен бути. Планшет. Інформаційна сторінка і сторінка контейнера, я від вас чекаю. Інформаційна сторінка і сторінка контейнера. Мобільний телефон. Інформаційна сторінка і сторінка контейнер також. Інформаційна сторінка і сторінка контейнер. Так у нас вийшло. 3 макети для десктопа, 2 для планшета, 2 для мобільних. І от наші 7 макетів. Вимоги. Вимоги до цих макетів загальні. Які я хочу... Тобто ідея в тому, що ви підсумовуєте всі свої здобутки щодо дизайну. Тобто ви притримуєтесь цих принципів. У вас макет українською мовою або російською. Тобто не треба мені англомовних макетів у вас. Про шрифти я нагадую. Тобто підбирайте шрифти. До речі, кириличні шрифти ви вибираєте. Да, якщо ви до цього ще на це не звертали увагу, то на Google Fonts, якщо воно Google Fonts буде, будете вибирати шрифти. Там є такий комбо-боксик, випадаючий список, ви вибираєте. Або чекбокс, я не пам'ятаю, кирилік, щоб шрифт був кириличний. І все, там купа шрифтів. Вибираєте собі красиві шрифти. Потім кольори, як ми вже говорили, щоб вони не були зі стелі. Підбираєте адекватні кольори. Ну, а всі принципи, відступи, там, групування, все це ви вже повинні вібрати і тут використовувати по максимуму. Це ваше завдання, це ваше домашнє завдання, і як я казав, що я пропоную таким чином. Ну, тобто, на наступну практику ви мені приносите десктопні макети. Ми їх затверджуємо, можливо, є якісь там будуть нюанси. Якщо окей, то ви робите мобільні макети, і якщо ви попрацюєте добре, от, як перфекціоністи трошки, всі деталі, у вас вийде нормальний такий, і це буде наш підсумок, як я казав, тобто, і потім ми переходимо до версії. От, тобто,
не будем как бы використовувати цей час, який є, щоб зробити прикольно, творчо попрацювати над цією графікою. Пару порад щодо мобільних. Знову ж таки, можете підглянути в ті макети, що я вам дав, виклав ті приклади. Можете підглянути на якісь веб-сайти, таким чином звужуючи вікно і бачачи, як воно все відображається. От. Але якщо ми говоримо про мобільний, то, як правило, що у нас відбувається? У нас змінюється хедер, ми футер взагалі можемо вам. Я приховую футер, як правило. Не потрібен він, цей футер на мобільному телефоні взагалі. У нас хедер також змінюється по висоті, він стає меншим, щоб не займати зайвий простір. Ви логотип також якось зменшуєте, можливо, колір змінюєте. Тобто буває зручно, коли хедер у нас якийсь сплошний цвіт, да, затемнений якийсь. Тоді, можливо, у вас логотип змінить колір, стане світліший. От. Не факт, що влізуть телефони. Взагалі забудьте про те, що в мобільному можна якісь речі ставити ось по горизонталі поруч. Ну, дві колонки ще плюс-мінус, але навряд чи. Тобто розраховуйте, що все йде вже в стовпчик. Не потрібно тут ось нічого такого малювати, окей? От, у нас вже все йде, ну, якщо це дійсно маленькі елементи, але якщо це великі елементи, все йде вже в стовпчик у нас. Все йде в стовпчик. Ви вже, мабуть, самі звикли, що на мобільних телефонах часто меню ховається під цією кнопочкою, і потім, коли ви по ній натискаєте, ви також цей макет малюєте, у вас меню випадає. І у вас є можливість його закрити. Ось ви також це малюєте, представляєте якось, як у вас буде справа з меню. Є інший варіант меню представляти. Ну, ось ця із Material Design тема. Малюєте фіксовану кнопочку, яка тут завжди буде в цьому місці, в цьому або там в цьому. От. І при натисканні також буде там з'являтися меню, його можна приховати, і тут ось так приховати. Варіанти, як підіграти меню. Ось такі. В тих макетах, що я пропонував, там є така ідея, що телефони, да, у нас все одно треба телефони якось швидко людині дати. Там можливість, ну, я не впевнений, що Material Design дозволяє ось ця ідея, дві такі кнопочки мати. Але я робив так також. Тобто, клікаєш по телефону, у тебе з'являється одразу два телефони, чи три, чи скільки, там людина може подзвонити в мобільній версії. Тобто це варіанти, варіанти. Щодо шрифтів в мобільній версії, не треба їх супер якось зменшувати. Заголовок, да, тобто якщо у вас тут був ось такий заголовок, то тут вам, скоріш за все, прийдеться його зменшити. Щодо шрифту, не треба його якимось... Тобто ми ж уважаємо зріння наших клієнтів, посітителів. Ми його не портимо. Поэтому шрифт нормальный, обычный, такой же, возможно, как и был, просто заголовочки чуть поуменьшали. Ось це такі ідеї щодо сторіночок. Які у вас є питання? Да. На макеті, якщо меню буде кнопкою, то меню окремо малювати, так? Ну так, да, ви просто копіюєте цей макет, кладете його поруч і кладете ще один слой, так би мовити, шар, і тут показуєте, як буде виглядати меню. Ще питання які? Все понятно? Ні, просто. Ви вже все поняли? Ну да. Все, так. Все, так. Для десктопів всі три макети приносити одразу. Ну, інформаційна головна і... Так, да, є смисл одразу, враховуючи, що вам всім треба намалювати, тому всі три приносити. Все, якщо нема запитань, дякую за увагу. Дякую.